Шалом і ласкаво просимо на програму «В в та Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. набирається як одне слово loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком Месія Єшуа унікальний ні про кого з ангелів Бог ніколи не сказав. Вклоняйтеся цьому ангелові, а сказав відносно Месія Єшуа. Який є вічний Божий син, який не є ангелом, як ми це розуміємо, адже всі ангели були створені, і ніколи не було часу, коли Месія не існував. Ми закінчили минуле вивчення ствердженням із 7-го вірша 96-го Псалма. Додолу впадіть перед Ним, усі боги. Отже, в нашому вивченні послання до євреїв, ми бачимо, що Месії слід клонятися. Тут сказано про божественність Месії. Що ж, минулого тижня ми почали вивчати послання до євреїв. А яке головне бажання автора цього послання? Щоб ми знали, ким є Месія, та що він зробив. Зараз ми всередині першого розділу, і автор каже про божественність Месії. Він каже нам, що він однороджений Божий син. І отже, на підставі цього, всі Божі ангели, і не лише Божі ангели, а також і всі люди мають йому вклонятися. Що ж, дістаньте свої біблії. Ми продовжимо це вивчення, розуміючи більше і більше того, що стосується особистості та справи месії Єшуа. Ми в першому розділі послання до євреїв. І, будь ласка, подивіться разом зі мною місце, на якому ми зупинилися минулого тижня, і це восьмій вірш. Тут сказано про дві ситуації та про їхнє порівняння. Автор каже у восьмому вірші, насправді, в сьомому він каже. А про ангелів він говорить. І він каже про цих ангелів. А про ангелів він говорить. Ти чиниш духів ангелами своїми. Це означає, що він створив своїх ангелів духами, а палючий огонь своїми слугами. І це досить таки вражає. Ми бачимо, що Бог створив ангелів духами. Тобто духовними істотами, і вони полум'яніючий вогонь. Що ці слова хочуть донести до нас? Вони кажуть нам, що ангели прояви Божої слави, коли ви бачите ангела, ну сам я ангела ніколи не бачив. звичайно, Біблія в тому ж посланні каже, що іноді ми зустрічаємося з ангелами, ходимо з ними в контакт, але не впізнаємо їх у їхньому земному прояві. Але якби ми могли бачити їх у небесній сфері, якби могли бачити їх такими, якими Бог їх створив, вони є інструментами, завдяки яким ми споглядали б саму Божу славу. Це означає, що вони проявляються через свою природу, через те, якими Бог їх створив. Отже, він створив їх. Дивімося ще раз, а палючий огонь своїми слугами йдеться про ангелів. А тепер восьмий вірш. а про сина. Таким чином він порівнює. Він показує нам, що, хоча ангели вищі за нас, і вони проявляють Божу славу, але вони лише прояв. Тобто вони відбивають Божу славу і ось різниця Месія Ішуа містить в собі і випромінює від себе Божу славу, а не відбиває її він випромінює її, оскільки він тієї самої сутності, якої розумієте, ангели не мають божественної природи, вони небесні істоти, але божественної природи не мають. А месія однороджений божественний Божий син. ось чому ми читаємо тут у восьмому вірші. Тут сказано, це каже Бог, і каже він синові «Престол твій, о Боже. Якщо ми не розуміємо, що сказано про божественність Месії, то це місце ми не прояснимо для себе, коли Бог каже синові. Престол твій, о Боже. отже, Бог батько каже своєму синові богові сину. І тут підкреслюється, що він має престол. я зазвичай використовую слово Месія Англійською, ми можемо взяти те саме грецьке слово, яке означає помазанець грецькою Христос. звідки ми взяли наше англійське кайс. Отже, ніякої різниці між концепціями месії та христа немає, значення те саме. Але причина, чому мені подобається термін месія, в тому, що коли ми розбираємо речі в єврейському контексті, є ще один важливий аспект, який дає термін Месія. Христос означає помазанець, але для чого він помазаний, щоб правити? Є зв'язок між концепціями Христа та Царя. Але в євриті ми часто випереджаємо твердження Месія фразою Мелех Амашіях, яка означає цар Месія. Отже, якщо ви розмовляєте з єврейською аудиторією, то вона розуміє. І якщо ви не єврей, вам теж треба розуміти що щоразу, коли ми чуємо термін Месія, нам слід думати про те, що він цар. А оскільки він цар, ми знаємо, що він має престол. Ось чому тут, у восьмому вірші нашого тексту, Бог, звертаючись до свого сина, каже престол твій, о Боже, навік віку. На хі час. Автор просто навчає нас того, що каже пророк Ісая. А саме в 9 розділі книги Ісаї ми бачимо, що тут сказано про того, кого також називають сином, про сина, який даний нам, про сина, який є дивний порадник, Бог сильний, отець вічності, князь миру. Якщо ви продовжите читати тут же, в 9 розділі Ісаї, в 6 та 7 віршах, то побачите, що тут сказано про престол його вічний без кінця буде множитися панування та мир на троні, щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер. Я на навіки. І саме цей каже нам автор послання до євреїв. Він каже: престол твій о Боже, мова про Месію, на вік віку, Берло і тут застосовується та сама концепція, яку використовує Ісая та інші пророки. Використовується термін правота. Цей термін стосується правосуддя, цей термін стосується рівності, того, що є правильним та належним, що відповідає Божому характеру. Ми довідалися тут про те, що Месія однороджений Божий син, успадкує Боже царство. Він установить його і правитиме в ньому. І це буде царство, яке відбиває якості, саму природу, саму сутність Бога. Отже, престол о, твій о Боже на вік віку. І далі він каже берло твого царювання, праведності. І знову ми бачимо, як автор хоче тут підкреслити не лише те, що царство вічне, а й природу цього царства. І месія цей термін тут равдос грецькою. Це термін – «берло» на йвриті. І ось що автор тут каже: месія правитиме. щоразу, коли ми кажемо про цю концепцію, використовуємо термін Христос або Месія. Ми маємо розуміти, що він помазанець, він цар, а це означає, що він правитиме. Ось чому коли ви зрозумієте, хто він та що він зробив для вас, ви схочете, щоб він правив у вашому житті Бо він той, хто дав вам життя, і тільки через його праведне правління ви зможете мати в своєму житті Божі благословіння та обітниці. Отже, його берло, берло праведності, і його берло також це його влада в царстві. Перейдімо до 9-го вірша. І знову Бог Батько каже про Бога Сина, і зверніть увагу, про що Він каже, про його унікальність. Він не як інші люди, Бо ми зазнаємо спокуси і майже радість того, що зазнаємо спокуси, що мовляв, сатана знає нас. Однак, сатана не знає нас так добре, як знає нас Бог. Бог нас створив. хоча сатана має надприродне знання, і знає, що догоджає нашому тілу. Сатана не знає, що до подоби Богові, але знає, що догоджає гріховній природі людини а тому він кладе перед нами спокусу і за часто ми дуже швидко відгукуємося. Але таке не в характері Месії, бо месія ненавидить гріх. Він має той самий характер, що й Бог. Що каже тут письмо? Що ж, дивіться дуже уважно: дев'ятий вірш. ти полюбив праведність. він щойно казав про царство коли ж ми дивимося на царство та на те, що письмо каже про нього, ми бачимо такі слова, як правота, правда та праведність. Отже, месія є царем над царями, Господом над панами він успадкує царство, бо любить праведність. І зауважте, що ще тут сказано. Він не лише любить праведність, але тут використане дуже сильне слово він ненавидить. Розумієте, зачасно люди думають про Бога, думають про месію Єшуа, і думають тільки любов, любов, любов. Так, Бог справді любить. Біблія каже, що Бог є любов, але оскільки Бог любить праведність, і він установить царство вічної праведності, він ненавидить гріх. Він ненавидить ті речі, які йдуть проти праведності. І дуже, дуже важливо, щоб ви подивилися на наступну фразу. Бог ненавидить. І тут сказано, що Месія ненавидить те, що проти. І тут використане слово номос. Номос це грецьке слово, яке означає закон або тору. А перед словом стоїть префікс, усього лише одна буква альфа. А цей префікс означає заперечення. Таким чином письмо каже, що Бог ненавидить те, що проти закону. І що, і що тут мається на увазі? Ми, звичайно, знаємо, що спасені ми не законом, одначе закон і цього не уникнути. Закон дає нам визначення праведності. Коли ви виконуєте закон, ви робите праведність. Ми не робимося праведними законом мені постійно доводиться це казати, бо часто люди, коли чують, як хтось позитивно каже про Божі заповіді, ви мені скажіть, а хіба Бог дає нам щось недобре? Хіба письмо не каже, що кожен добрий та досконалий дар сходить згори, з небес? А звідки прийшов закон? Мойсей вийшов на гору Синай, і Бог зійшов з небес і дав Моше Ребейну, що означає Мойсеєві нашому вчителеві закон заповіді. Павло каже в сьомому розділі послання до Римлян Закон добрий закон духовний. Багато людей цього не чують. закон духовний. В чому ж проблема? Ми були тілесними людьми, але це в минулому. тепер же ми маємо бути новим створінням. святий дух прийшов у нас і запечатав наше спасіння. Оскільки ми були спасенні Божою благодаттю через віру, не відділ, щоб ніхто не хвалився. Ми стали приймачами Святого Духа, ми духовні істоти, а тому Тора має значення в нашому житті. І ось що тут сказано, і ми не можемо цього заперечувати. Бог любить праведність його син Месія любить праведність, а тому він ненавидить усе, що проти закону. Тільки так ми можемо витлумачити цю концепцію тут. Ти полюбив праведність а беззаконня, аноміан, те, що проти закону, зненавидів. Я протиставлю ці якості, бо така природа Бога. Він любить праведність, і він ненавидить неправедність, ненавидить порушення закону. І що зробив Бог батько? Тут сказано через це намастив тебе, Боже, твій Бог. Чим? Тут сказано оливою радости. А олива це важлива концепція. Вочевидь, коли сказано про помазанця, то ясно, що він був намащений, але намащений чим? Радістю. В євриті є вислів шемен сасон». Він перекладений грецькою як «олива радості. Шемен сасон – олива помазання радості. І ось що нам треба розуміти ось що робить автор послання. Він використовує місце письма зі старого заповіту, щоб здійснити ось що, якщо ми хочемо бути намащеними уливою радості. Дозвольте спитати вас чи не цього ми шукаємо? Тобто, хіба ми не хочемо бути радісними людьми, хіба ми не хочемо миру, вищого за будь яке розуміння? І ось що каже тут автор є зв'язок, а люди часто пропускають. Це є зв'язок між праведністю та радістю. Якщо ми не житимемо у праведності, ми не матимемо радості. Коли ми не в праведності, знаєте, що ми робимо? Ми живемо і поводимося проти закону. Щодо закону Моїсея сьогодні? Ми не під законом. Оскільки храму немає, весь закон виконати ми не можемо. А якщо ми не можемо виконати весь закон, він не в силі. що попросту означає, ось що сьогодні, немає суду з погляду осуду. мені треба викласти це дуже ясно. І ось чому наприклад, Біблія каже: не кради якщо вкрадете. Будуть наслідки, вас можуть заарештувати, вас можуть кинути до в'язниці. Можливо, вам доведеться сплатити штраф, ви можете втратити роботу, ви можете втратити друзів. Ви виявите, що ваша репутація постраждала. Коли ми йдемо проти істини, настають наслідки. Але я зараз скажу про Божий осуд. Коли ми порушуємо закон, як сказано Хас ве шалом, не дай Боже то немає вічних наслідків відносно того. Почуйте, що я кажу? Щодо того, де ви проводитимете вічність щодо гріхів, моїх гріхів, оскільки я прийняв Божу благодать. Бог сплатив за всі мої гріхи. Я ось слухав дуже, дуже давнє послання, яке сказав доктор Чарльз Стенлі. Він звертався до своєї конгрегації. І розбирався з тим, що людям важко прийняти те, що всі їхні гріхи пробачені. Ви маєте на увазі, що кров'ю Месії сплачена ціна за всі мої гріхи, які я сходів протягом десяти років, і з цього моменту так месія сплатив повністю всі мої гріхи, стерті з Божої благодаті. І люди кажуть: ну, в те, що мої минулі гріхи пробачені, я можу повірити. А як щодо майбутніх? І ось доктор Стенлі навів чудовий аргумент коли Месії помер на Христі, коли він пролив свою кров, усі ваші гріхи були в майбутньому. Бог поза часом. Отже, тут і питання немає. Я зараз скажу не про те, де ви проведете вічність, але я кажу про той факт, що коли ми порушуємо Божі принципи, коли ми порушуємо божий стандарт праведності, і робимо несправедливе, це матиме наслідки тут, на землі. І це матиме і духовні наслідки. Це вплине на наші взаємини з Богом. Це порушення їх не зруйнує. Бог обіцяв ніколи не залишати і не покидати нас. У нас перебуває святий дух, який запечатав наше спасіння, і нагадує нам про те, що ми належимо Богові. Належимо в чому? В усьому, хоч би що це було. Ми завжди будемо взаєминах з ним. А чому так? Бо він дає нам вічне спасіння. Але повернімося до нашого тексту. В цьому місці письма ми читаємо, що Бог намастив Месію оливою радості і далі, більше ніж друзів або товаришів твоїх. Це ті, про кого автор вже казав, що син вищий за ангельські істоти. І він каже. І ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин твоїх рук. Загинуть вони, і ось це важливо. Вони, тобто небеса та земля, ми читаємо тут, загинуть вони, а ти, каже автор, будеш стояти. Отже, він вічний. Розумієте, все, що ми бачимо, сприймаємо дотиком, почуваємо, все це тимчасове. Все це про мене. А ось щодо Месії, сам він та всі ті, хто в вічному заповіті з ним за допомогою Євангелії, ми вічні, ми будемо вічно, ми не прийдемо до кінця, а все решта прийде. А ті, хто його не знає, на що вони схожі. Що ж, автор цитує письмо і каже нам, він каже, усі ці речі загинуть, а ти вічний. І він каже всі вони, як той одяг постаріють, стануть старими. Все це стане старим і ключовий момент: усе це про мене. Тепер подивіться 12-й вірш, і тут сказано, і як і тут він використовує інше слово для позначення одягу. Він каже про той, який згортають. Отже, тут сказано про одяг. Тут сказано, як одежу їх зміниш, і ось про що тут мова. Цей одяг носили. Але оскільки він зносився, його змінюють. Потім його використовують як ганчірки, і в остаточному підсумку викидають. Після того, як ми викидаємо одяг або використовуємо його як ганчірки, нам потрібна заміна. І ось що тут сказано: як одежу їх зміниш, і минуться вони. А ти завжди той самий. розумієте, наш одяг зношується. він зазнає дії часу, старіє але Бог. І тут ми кажемо про Бога Сина. Він на вік той самий. Він каже щодо твоїх років. І роки твої не закінчаться. Вони не матимуть кінця. Кому, продовжує він? Кому з ангелів він промовив? Коли? Сядь праворуч мене. Доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Тут сказано про те, як Месія правитиме. А зараз де він? Що ж, ми знаємо, де він? Ми вже бачили це в першій частині першого розділу, де ми читали, учинив собою очищення наших гріхів. І засів на правиці величності. І там він клопоче за нас. Щодо цього клопотання я хочу розібрати те, про що я казав кілька тижнів тому. Це клопотання не для нашого виправдання. Тобто він постійно клопоче за нас не для того, щоб підтримувати наше спасіння. Ні, наше спасіння стало можливим, коли Месія сказав звершилося. Ми стали створінням Бога. Завдяки зробленому Месією, ми навічно стали Божим народом. За наші гріхи було цілком спачено і нічого не може цього змінити. Отже, попитання Месії сьогодні немає нічого спільного з тим, щоб бути засобом нашого спасіння. Ні. Його клопотання сьогодні пов'язане з нашим освяченням в цьому світі. Що це означає? Що ж, освячення пов'язане з відокремленістю для виконання мети. Слово освячення походить, кажемо ми про грецьку чи про єврит, воно походить від корення святий. Тобто, освячення це коли хтось стає святим. І не в декларативному сенсі, що я цим маю на увазі? Коли хтось визнає Месію, тобто визнає свою гріховність і вірує Месію в те, що він був розіп'ятий, пролив свою кров, помер на Христі, і те, що ця плата була прийнята Богом, підтверджено Воскресіння Месії. Коли ми сповідуємо це, коли в своєму серці віруємо і своїми вустами сповідуємо, що Бог воскресив Месію з мертвих. Ми приймаємо спасіння, вічне спасіння. Воно стверджене Богом. І якщо ви прочитаєте, що сказано про новий заповіт у 31 розділі книги Єремії, то довідаєтеся, що він підтримуватиметься Богом. Чому? Як бачите, старий заповіт ми могли порушити. Але щодо нового заповіту, навіть коли ми зрішимо, Бог каже не буду вже згадувати їм гріха. Я викину їх так далеко, як далекий схід від заходу. Таким чином, наш гріх не зруйнує цих взаємин заповіту. Ми маємо вічне спасіння, яке не може бути скасоване або змінене. Але ось що каже тут автор послання: після того як Месія повністю зробив свою справу, дав нам спасіння, очистив нас від нашої неправедності, від гріховних справ, які ми зробили. Він засів на правиці Бога і здійснює постійне клопотання за нас. він робитиме це до встановлення Божого царства. Ось про це і сказано в 13-му вірші, де сказано. «Сядь», І це просто цитата із псалма. Сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ножком, ногам твоїм. І 14-й вірш, останній у першому розділі. Каже, чи не всі вони і він каже тут про ангелів. Протягом усього першого розділу він показує Месію. Пам'ятаєте, про що ми кажемо? Ми хочемо знати, ким є Месія. Ми багато казали про те, що Месія зробив, але цей останній вірш першого розділу каже нам про те. Ким є Месія, що він незрівнянно вищий за ангелів. І автор сказав це багато разів і багатьма способами. Він сказав, що він незрівнянно вищий за ангелів. бо ці ангели вони хто? Вони просто службові духи. Ми раніше сказали, що месія створив ангелів духовними істотами. Отже, вони службові духи, а яка їхня мета? Тут сказано, що вони послані в світ для служіння, але ось ключовий момент вони були послані в світ для певної мети. Ми маємо мету ходити в праведності, виконувати Божу волю. Ось чому Месія клопочеться про нас про те, що ми виконали згадайте мету освячення. Це означає бути відокремленими для мети. Слово святий завжди пов'язане з Божими цілями, і ми знаходимо два види допомоги. Ми бачимо, що Месія клопоче, і це клопотання поправиться батька вповноважує і настановляє ангелів, для якої мети? А що ми тут читаємо? Ми бачимо чи не всі вони маються на увазі ангели, духи служебні або духи для служіння. Для цієї мети вони і були послані в цей світ, заради кого тут сказано, що їх посилають на службу для тих, хто має, і це важливо для тих, хто має спасіння спадкувати. Кажучи, для тих, хто має спасіння спадкувати, автор не має на увазі перший аспект спасіння, здобуття праведності. Виправдання пробачення гріхів, коли зцілюються наші взаємним з Богом. Не про це тут мова. То був фундаментальний аспект спасіння. Але тут кажучи, для тих, хто має спасіння спадкувати, автор має на увазі результат спасіння, а це вхід до Божого царства. Ми бачимо, що є службові духи, тобто ангели, які вповноважені за допомогою клопотання месії. За нас на служіння щоб нам служити Богові до того часу, коли ми успадкуємо результат нашого спасіння а це Боже царство. Ми живемо згідно з істинною царства. Але в майбутньому, коли Месія повернеться, Боже царство буде встановлене, і ми будемо в цьому царстві. Ось таку славну обітницю ми маємо а до того часу, ми маємо бути слугами Господа. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя баруха. Це вчення є у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!